Аж на 57 гривень у грудні зросте розмір мінімальної пенсії. Такі вагомі доплаті, іронічно радіє пенсіонер з Рівного Сергій. Жартома каже, зможе собі вже купити все, що завгодно. Куплю весь базар. Що таке 57 гривень? Що зможна за них купити? Розмір максимальної пенсії теж зросте – на 570 гривень. Таким чином, з грудня мінімальна пенсія становитиме 1769 гривень, максимальна – 17690 гривень. Доплати отримають і ті, які мають понаднормовий стаж. Для чоловіків він становить понад 35 років, а для жінок – понад 30. Береться 1% за пророблений понаднормовий стаж від прожиткового мінімуму. Тобто, якщо 17 гривень 69 копійок – це за один рік понаднормового стажу. А понаднормовий стаж – це той стаж, який особа напрацювала понад норму, яка визначена законом. Пенсіонер Петро понаднормового стажу має 10 років. Сподівається, що його виплати суттєво зміняться і в кращу сторону. Адже, каже, те, що отримує сьогодні, ні на що не вистачає. Якщо я маю стаж у 45 років, я повинен достойну пенсію отримати. Що це за пенсію вони дали? 2600. Що я так тяжко робив? Це ж обіду нам. Перерахують пенсії і для ще деяких категорій пенсіонерів, серед яких інваліди війни та ліквідатори ЧАЕС. Для осіб з інвалідністю війни першої групи вона складає 650% прожиткового мінімуму, друга група – 525%, третя – 360%, учасники бойових дій – 165%. А от залишаться незмінними виплати у тих пенсіонерів, у яких повний стаж, і вони отримують мінімум 2100 гривень пенсії. Мінімальну піднімають, а в мене трохи більше, і ні, і ні, і ні, і як жити? З дітей тягнуть гроші. Загалом середнє підвищення розміру пенсії по області склало 23 гривні. Вікторія Петренко, Володимир Захаров, телеканал ITV.